У читальній залі Державного архіву Хмельницької області три відвідувачі. Один працює з документами в електронному форматі, інші – з документами-оригіналами. Леонід Западенко розповідає, працює з анотованим показником справ прокурора Кам'янець-Подільського окружного суду, датованим другою половиною 19 століття. Діло 1852. По обвиненню цирюльника міста Проскурова Кольштейна в самовольному занятті врачебною діяльністю. Я надіюся, що знайду матеріали про 2 роки життя міста Проскурова. Відвідувач архіву Вадим Гаркавлюк каже, ще до початку війни почав цікавитись дослідженням свого роду. Архів не працював деякий час, понятно, з військовими подіями. От. І десь тижнів 2-4 назад почали, дозвонився в читальний зал, будь ласка, приходьте. Ну і от так я потихеньку починаю опрацьовувати матеріали вже більш другорядні. Начальниця відділу використання інформації документів Наталя Кузьміна каже, від початку війни читальний зал був закритий для відвідування. Його роботу відновили. Обмежуємо кількість користувачів в зв'язку з нормами санітарними, в зв'язку з тим, що у нас ще є ковід. Приймаємо 5-6 чоловік в день по запису, але користуватися документами як до війни, так і зараз під час війни можна любими, доступ є. Це кабінет, де оцифровують документи на великоформатному сканері книжного типу. Після того, як їх оцифрують, усі документи Національного архівного фонду можна віднайти на офіційному сайті Державного архіву Хмельницької області. Для цього необхідно зайти до рубрики «Архів онлайн», розповідає завідувачка сектору цифрових та інформаційних технологій архіву Лілія Тараненко. У цій рубриці в нас різні представлені фонди оцифрованих документів. До прикладу, перейдемо на фонд 17 – це найбільш запитуваний фонд. По ньому ми можемо дослідити свій родовід. Директорка Державного архіву Хмельницької області Катерина Бурдуваліс каже, перші півроку війни кількість звернень від запитувачів онлайн зросла. Найбільша кількість запитувачів з зарубіжних країн у нас, безперечно, було раніше з Росії і з Білорусі. На сьогоднішній день комунікація з громадянами Російської Федерації і Білорусі призупинена. Величезна кількість запитів у нас з Польщі, Чехії, також пишуть з Ізраїля, Німеччини. У сьогоднішній день до нас звертається величезна кількість внутрішньопереміщених осіб для того, щоб підтвердити національність. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.